Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Сам собі господар». Сьогодні ми знаходимося не на огороді, чи десь у полі, чи на пасіці. Сьогодні ми знаходимося на місці, вірніше в місті, де будемо розказувати про дизайн інтер'єру. А поряд зі мною Сергій Вігула, він є дизайнером. І про всі тонкощі і нюанси цієї специфіки, цієї роботи, ви нам, зокрема, і розкажемо. Розкажіть нам про це місце так, аби і глядачі зрозуміли, і про тему, про яку ми сьогодні поговоримо. Зрозуміло, розповідаю. Значить, дивіться, в чому справа, що загалом про дизайн інтер'єру швиденько і коротенько, звісно, не вийде розповісти. Я буду так сегментарно або такими модулями розповідати саме про дизайн інтер'єру саме цієї квартири розкішної. Любий дизайн інтер'єру починається, звісно, з якоїсь проєктної діяльності, з якогось креслення, тобто з якогось задуму. Так як дизайн інтер'єру – це і є безпосередньо задум технічно-художній. Мене цікавить, що найбільше глядачів цікавить. Цікавить все до деталей, тому що я тільки розумію і знаю про те, коли щось починають жінки планувати. Це затягується, можливо, навіть найбільше, ніж сам проєкт робиться, вже ніж це розробляти потрібно. Є і такі ситуації. Тоді от ми зараз недаремно біля цієї стіни, я так розумію. Так, так. Значить, можна розповісти зразу же, якщо говорити про такий елемент, як фотообої, є різноманітного типу фотообої. Можна в першу чергу підкреслити, що є різні текстури. Є, як ось тут ми бачимо, текстура льону, такої справжньої тканини. Воно ніби як під холст іде, як дійсно справжній художник, значить, малює ескіз, розумієте, для того, щоб авторський такий іменно інтер'єр підкреслений був. Є різні текстури, ще раз наголошую, є як пісочна текстура, є сніжок, є різного типу тканинні основи, саме для фотообоїв. А саме головне, що є різні якості, тобто є на флізеліновій основі, є на вініловій основі, є паперовій, є навіть як під метал, розумієте, іменно основи для фотодруку. А що стосується сюжетів для фотообоїв, звісно, це є таким виключним таким штрихом, родзинкою будь-якого інтер'єру, який стане таким, мало того, що креативним, оригінальним, а іменно таким ближчим до душі саме замовнику. Тому що це відображення характеру, душі, таких життєвих поглядів саме замовника, відповідно, іменно по тематиці фотообоїв. Ну от що можна сказати. Ну, недаремно тут використані світлі тона, так? Так. Чому саме світлі тона? Чому не прийшло я тут щось зелене, синє, червоне або все вкупі? Дуже просто, розумієте, можливо, як для дизайнера дуже просто. Ми бачимо, що загалом оформлення в будь-якому випадку підпорядковується чітким правилам. Правилам, канонам, в залежності, як хто сприймає назви. Обов'язково має бути все збалансовано іменно в інтер'єрі по і кольоровій гамі, і текстурній гамі. Це дуже важливо. Навантаження, яке в нас підлогове покриття, яке текстура, тобто поглиблена текстура, барельєф чи горельєф, чи в нас глянцева поверхня, яка в нас текстура та кольорове забарвлення стін, яка текстура нашої стелі, це дуже важливо. І загалом оця інформація, текстури, кольорова гама та їхні поєднання і фактично створює такий простір дизайну. Яка мета кінцева була тут, в цьому приміщенні, так, щоб зробити квартиру такою, як ми бачимо, так? Яка була мета? Розширити, візуально зменшити, навпаки, взагалі, чи просто, щоб от воно так мені подобалося? Ну, звісно, різні цілі є і в дизайнера інтер'єру, і замовників. Тобто, таким чином, кожен замовник та дизайнер, коли починають співпрацювати, обговорюють особливості, що більше подобається, менше. Саме в цій квартирі замовник чітко дав такий вектор наших разом зусиль, щоб саме відображало його внутрішній світ, ця квартира. Так як він, значить, буде тут розвиватись, розумієте, жити в першу чергу і відпочивати, і працювати. Він хотів, щоб в будь-якому приміщенні, на будь-якому квадратному метрі було комфортно саме йому, безпосередньо як господарю цієї квартири. Я так розумію, що саме обої – це є невід'ємний елемент і такий, можливо, навіть головний елемент, так, у цій квартирі, тому що воно, по-перше, одразу кидається в очі. Але так, що воно ні набридає, воно навпаки щось доповнює. І знаємо, що це не єдині фотообої, які використані тут, так, на стінах. Звісно, так.
Значить, якщо говорити про такі акценти, це, звісно, наприклад, що стосується фотобою, це є акцентним елементом інтер'єру. В інтер'єрі, як і на картині маслом, коли художник малює, завжди є якісь акцентні елементи, є такі, як задній фон, полотно, образно кажучи, і додаткові такі структури. Тобто в будь-якому інтер'єрі ми в будь-якому випадку, якщо хочемо такий збалансований, розкішний, гарний зробити інтер'єр, ми маємо дотримуватись певних правил, що стосується складових загалом інтер'єру. Тобто основних елементів, додаткових і акцентиків. Тоді все в нас гарно вийде. А ось тут ми можемо поглянути безпосередньо на іншу структуру, саме заводських обоїв, якщо можна так сказати, заводських фабричних. Ми бачимо, що після акценту такого великого, іменно що стосується акценту цієї стіночки авторських обоїв, тут більш спокійна, така м'яка, лагідна структура, невелика і пастельні кольори, тобто трошечки білого кольору додавлено, і невелика така, значить, текстурка для плавності іменно огляду. Ну і звісно, в нас продовжуються акцентики такого типу, то що ми в будь-якому випадку на загальному фоні маємо якісь акцентики надати, щоб не було занадто скучно. Що хочу ще сказати загалом про цей інтер'єр. Дуже хочеться мені звернути вашу увагу саме про стелю, так як це перший елемент, який разом із замовником, що дуже приємно. Ми виконували його, значить, такі елементики, як складати, як безпосередньо один за одний елементик заходить. Це такий, розумієте, процес був інтерактивний і надзвичайний. Хлопчики, так? 100%. І що мені подобалось, що замовник брав сам участь, саме в розмові, що, чому, навіщо, чому так, чому не так. Це завжди приємно дизайнеру, що не просто сам виконуєш і все, розумієте. А участь замовника – це завжди приємно. Загалом, от про цю стелю. Ця стеля 100% лофт-стиль, чітко підкреслено зразу же стилістику. Ми бачимо всі рівнесенькі, ідеальні, паралельні, перпендикулярні лінії, які підпорядковуються чіткому проєкту. І, що саме головне, таке плавний переход іменно забарвлення. В нас один колір стелі, просто декілька його відтіночків. І немаловажний факт, якщо ми плавно будемо опускатись, відповідно, кожна панель має свій рівень і нічого один одному не заважає. Тобто є такий загальна площина з окремих елементиків. Ну і звісно, можна сказати про освітлення. Це загальна окрема тема. Ми, звісно, про освітлення окремо будемо спілкуватись, але мушу наголосити, що саме стилістика підкреслена і світильниками ми бачимо, і по фотообоям, і по конструкції гіпсокартончику. Ось ті от наші підвіси, люстри, ідеально вписались саме в цю конструктивну частину та кольорову гаму. Далі можна сказати, так як дизайнер-архітектор, про стіни. Ми плавно опускаємося і дивимося, що на стінах, на кожному елементику в нас є як спокійненька така територія, м'яка сприйняття для людини, коли дивиться, то спокійненько є акцентики. Звертаю вашу увагу зразу же на наші двері чудові. Двері – це знову ж таки авторське творіння як по дизайну мого, так і мого виконавця дверей безпосередньо, що в нас є скло тріплекс безпосередньо для безпеки, що саме головне, і господарів, і гостей. Тобто воно, я так розумію, по-перше, не б'ється так легко, чи взагалі не б'ється? Воно взагалі не б'ється, тому що воно є, якщо тріплекс, як правило, подвійний, то тут нас, розумієте, потрійне скло із плівочкою. Три шарове скло із подвійною плівочкою. Мало того, що воно є ніби як удар стійким, тобто таким чином, розумієте, це дуже важливо. І ми бачимо, що немає такої явної глянцевості. Воно виглядає таким м'яким, таким молочним кольором, що ми намагались досягнути. Бо велику кількість перебрали із скла, розумієте, і різних деталей, а в поєднанні із цією текстурою рами, фурнітурою, розумієте, і скла, ось така композиція є дійсно для цієї квартири і для міста Ужгород авторською.
І останній елемент, як буквально хочу сказати, саме про таку розкішну підлогу, розумієте? Саме головне, щоб почалось все не з вибору саме текстури, а, розумієте, з вибору підлошечки. Тобто під цією, під підлоговим покриттям в будь-якому випадку дизайнер-архітектор проєктує підложку як шумоізоляційну, розумієте, так і деформаційну, для того, щоб ми плавно рухались по підлозі, і вона не була така, як бетонна безпосередньо, а саме головне, була тиха. До речі, це не є простий ламінат, я так розумію. Так? Це не є ламінатом взагалі, це є підлоговою дошкою. Підлогова дошка є цінна порода деревини, верхній шар у нас, розумієте? Ось це ми бачимо, це ясен тонований, це бельгійський тонований ясен безпосередньо, а далі йде, розумієте, в нас березова фанера. Три слої в нас фанери безпосередньо. Того вона є таким міцним матеріалом і 100% натуральним. Ось що плавненько загалом хотів сказати про формування із матеріалів саме цього простору, збалансування матеріалів і текстур. Ось. Ну, з цією кімнатою ми вже розібралися. А якщо почати з того, що ми говорили в першу чергу про обоє, я так розумію, що в нас ще є, так? На що подивитися? Звісно, звісно. Давайте подивимось. Йдемте поглянемо. Якщо вам цікаво дізнатися, що ж знаходиться за цими дверима, дивіться продовження програми «Сам собі господар» вже наступної неділі о 18:25.